Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 8 липня орієнтовно склали. Особового складу 36 тисяч осіб ліквідовано, танків 1637 одиниць, бойових броньованих машин 3811, артилерійських систем 828 одиниць, РСЗВ, 247, засоби ППО 107. Літаків 217, гелікоптерів 187, автомобільної техніки та автоцистерн 2685, кораблі катери 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня 669, крилаті ракети 155, спеціальна техніка 66. Найбільших втрат противник зазнав на Краматорському напрямку. Разом переможемо.